В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, сестри і браття, слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу сказати вам про те, що ця п'ятниця, остання п'ятниця місяця, ми завжди тут, в Святому Храмі, особливо наша молодь, милосердя, вони мають адорацію святих тайн, яку жертвують зазвичай за мир в Україні, за припинення війни. Я прошу також вас усіх після Божественної літургії залишитися, щоб разом тут, присутнім, бути із Ісусом Христом. Також ведеться відеотрансляція, і багато тих, які разом з нами зараз моляться, я також щиросердечно їх вітаю в нашому святому храмі. Щойно ми прослухали Євангеліє від Матея, в якому Господь особливо звертає увагу на ґрунт, в яке падає зерно. Ми почули, що три варіанти ґрунту, можливо, скажемо, їх і більше, бо зерно падає дуже часто в різний ґрунт, але знаємо, що немає такого сівача, який би не хотів, щоб зерно пропало. Навіть ви, якщо ви маєте дома дачі, то ви, коли їдете туди, садите якесь зерно, картоплю чи інші культури сільськогосподарські, ви очікуєте на добрий урожай. Так же само і Господь. Він промовляє до нас словом своїм, тим словом, яке є життя. І Він промовляє до нас кожний день, коли ми слухаємо Святе Писання, коли ми роздумуємо про Бога, та будь-де, на кожному місці, дома, самого ранку, Він виявляє свою волю, коли ми служимо іншим людям. Це Його є Слово, Слово, яке дарує життя. Господь бажає, щоб ґрунт, яке це Слово впадає, щоб воно було дуже якісним. І оскільки ми це слово чуємо, то Господь вважає, що кращого ґрунту, кращого серця не існує. Можливо, ми вважаємо, що ми не до кінця маємо добре серце для того, щоб Слово Боже проросло, але Господь вважає по-іншому. Він вважає, що ми гідні Його Слова і Його Царства. І ця гідність Слова Божого, вона залежить від нашої волі, від нашого старання уподобатися Богові і від наших щоденних вчинків, які свідчать про те, до якого пастиря ми належимо і яке є наше з вами серце. Вчинки є дзеркалом нашого ґрунту. Тільки вчинки. Коли сьогодні Господь є тим добрим сівачем, а ми є добрим ґрунтом, то маємо одне єдине завдання – попросити у Господа Бога, щоб Він дав нам сили, розуміння, бажання, насамперед дозрівати у вірі, дозрівати в Його Слові, щоб Він дав нам сили ніколи не зневірюватися, незважаючи на особисті якісь недоліки, упадки чи розчарування, чи якісь глобальні, які ми живемо кожний день. Це Слово Боже пропонується нам для того, щоб ми відчули себе потрібними. Напевно, що земля, яка родить, вона є завжди дуже потрібною. Серце, яке любить, воно для Бога є дуже потрібним. Бажаю, щоб наші з вами серця були потрібними для Господа Бога і потрібними для кожного з нас. Бо серце, що б'ється, дарує життя, дарує надію і дарує мир. Слава Ісусу Христу!